Слава Ісусу Христу, всі люди доброї волі! Вітаю вас у Христовій любові, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря 13 лютого 2014 року, четвер. Католицька церква Візантійського обряду сьогодні згадує пам'яттю святих чудотворців і безсріберників Кіра та Йоанна. Кір жив у 3 столітті в єгипетському місті Олександрії за часів правління імператора Діоклетіана, відомого як жорстокого гонителя християн. Він був побожним лікарем, який не брав жодної винагороди, а закликав людей не грішити, бо недуги часто є наслідком грішного життя. Згодом він вступив до монастиря в Арабії. Бог дав йому чудесний дар лікувати недужих молитвою. Пізніше до нього долучився і колишній вояк Іван, який прийняв святе хрещення. Довідавшись про ув'язнення побожної християнки Атанасії та 3 її малолітніх дочок у єгипетському місті Канопі, Кір та Іван вирушили, щоб підтримати їх на дусі. Але побожних мужів також ув'язнили та жорстоко мучили, схиляючи до відступництва від Христової віри. Потім невинним дівчатам і матері відрубали голови, а Кіра та Івана убили мечем 311 року. Їхні святі мощі, що прославилися багатьма чудами, спочивають у церкві святого Михаїла у Мюнхені. На Божественній літургії святого Івана Златоуста сьогодні читаємо Євангеліє від Євангеліста Марка з 13 та 14 глав, в яких є такі слова. Небо й земля пройдуть, слова ж мої не пройдуть. Про день же той чи годину ніхто не знає, ні ангели на небі, ані син, тільки Отець. Глядіть же, чувайте, не знаєте, бо коли той час настане. Як чоловік, що від'їхавши ген, зоставив свій дім, дав слугам своїм владу і кожному роботу, воротареві ж звелів пильнувати. Пильнуйте, отже, і ви, бо не знаєте, коли прийде пан дому, ввечері чи опівночі, чи як запіє півень, а чи уранці, щоб коли повернеться несподівано, не застав вас уві сні. А що вам кажу? Кажу всім, чувайте. 2 дні ж потому мала бути Пасха й опрісноки. Тож первосвященники та книжники шукали, як би його схопити підступом і вбити. Але, мовляв, не під час свята, щоб розруху не було в народі. Все, що пов'язане з любов'ю в нашому житті, вимагає постійності. Бог залишив людині дар любові, щоб вона призвичаїлась жити у присутності Його вічної любові у Небеснім Царстві. Адже Боже Царство – це царство любові. Дар батьківської любові надзвичайно промовистий, адже батьки ніколи не перестають любити своїх дітей, незалежно від їхньої доброти чи зла. Любов у подружжі між чоловіком і жінкою не видається порційно і не має стану готовності чи неготовності, щоб любити чи не любити. Подружня любов просто є між ними, і вони завжди є чоловіком і дружиною, незважаючи на час чи умови. Відтак, від прикладу дарів любові поміж людьми, Господь нам дарував і свою любов постійну та вічну, але на землі обмежену людською свободою. Лише людина здатна відмовитися від Божої любові, але також здатна її прийняти. Не знаючи з часу, нам уділеного на землі, не зволікаємо відповідати на Божу любов та перебувати в ній постійно. Давайте жити так, щоб навіть трунар пошкодував про нас, коли ми помремо. Марк Твен. Благословення Господнє на вас, з Його благодаттю та чоловіколюб'ям, завжди, нині повсякчас і навіки вічні.